ветеран таксі приїхало на виклик. Ярослав Яготін – керівник громадської організації «Молодь з місією». Каже, такий транспорт придбали, аби перевозити військових, які отримали поранення. Чоловік розповідає, автомобіль обладнаний ліфтом та кріпленнями. Автомобіль був переобладнаний в Німеччині, але ми його вже таким купили. Попередній власник вже його обладнав для своїх потреб. І в нас є всі оригінальні кріплення. Воно там тут вставляється, тут є спеціальний гак. Він якби тут чіпляється задні колеса. Він має спеціальні фіксатори. І тут на передні. І також є ремінь безпеки з цієї сторони. Так само воїн, якщо це на довгу дистанцію, то можна просто візок зафіксувати тут і пересісти сюди, і насолоджуватись. Вадим Носик – ветеран російсько-української війни з Харкова. Зараз він лікується в одній з тернопільських лікарень. Вадим каже, у Тернополі громадський транспорт не пристосований для потреб людей, які пересуваються на кріслі колісному. Визивали такі звичайні таксі, то теж там незручно, треба збирати, розбирати, довго це все. А тут удобно, заїхав одразу. Побільше таких транспортів. І не тільки в Тернополі, а й в Харкові, щоб були такі таксі, там транспорт. Ну, по всій Україні. Побільше їх треба, звісно, дуже добре. Ярослав розповідає, проєкт допомогли реалізувати небайдужі. Каже, вартість авто приблизно 15 тисяч доларів. Таке таксі зможуть викликати військові з усієї області. Воно буде працювати виключно для наших воїнів, для ветеранів. Зможуть дзвонити в будь-який день. Також будемо везти туди, куди потрібно воїну. Якщо це в іншу лікарню, на ЖД вокзал, до родичів, навіть в іншу область. Тобто все по запиту. Це така наша практична прояв любові і поваги до нашого війська. Дуже задоволений, комфортно все, не трясе в машині. Ну, хорошо все пройшло. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.